Вифлеємський вогонь миру привезли до Запоріжжя. Це міжнародна щорічна акція скаутської організації «Пласт» до святкування Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. До міста вогонь приїхав потягом Київ-Запоріжжя 13 грудня о 7:30 ранку. У путі слідування затримки не було. По суті слідування, затримок не було. Вогонь прибув точно по графіку в місто, і будь-який громадянин має можливість підпалити свої свічки і причаститись до цього вогню. Протягом 12-13 грудня начальники 12 потягів доставлятимуть Вифлеємський вогонь миру в усі обласні центри України, а також в міста Краматорськ та Конотоп.